Тоді не трол, я не на виді поки слухав тільки рок-н-рол. Камон, Вася, останайся, не просити попів. Добрий бродяга, п'ят, свої поїдем, файне місто Тернопіль. Ти не була, була зовсім малолетка, але в ліжку я гадула. Я все тоді забув, забув про шит, тоді відрол. Але вона любила піску, а народ рука Монбаса. А старайся не трусити попіл. Добрий друдяга, п'ятку і поїдем, файне місто Тернопіль. Щас форева, олі рок і рол, камон, Вася. А старайся не досити попіл. Добрий бродяга, п'ятку і поїдем, файне місто Тернопіль. А тепер дуже відповідальний момент. Просто в нас є традиція. І ми ніколи цього не робили в Німеччині, а конкретно в Лейпцигу ніколи цього не робили. І зараз дуже відповідальний момент. Я розумію, що все зараз залежить від вас. А до речі, тут є річка якась? Я просто настільки ще... Є, да? Є річка, да? Так от, і хто з Тернополя? Є хтось з Тернополя? О, є, ти, о, бачиш? Всі, хто був в Тернополі, а хто народився там, розкажіть тим, хто не був або не доїжджав. В нас просто є традиція, я постійно це говорю, але це дуже важливий момент. Ми хочемо конектити всіх українців по всьому світу, де б їх доля не закинула. Так от, через водне сполучення ми дуже хочемо і наполягаємо на тому, щоб ви зараз вклалися в ті 3 літри «Оу-є». І вклалися в них так, щоб через... Як річка? Ще раз. Ваша місцева, як? От через це до Тернополя. От розумієш, да, я не почув. Щоб до Тернополя, до озера, котре знаходиться в центрі того Тернополя, щоб дійшли хвилі. Йоу, Лейці, ви готові? Як в останній раз! Файне місто!